Во веки веков движение означало жить. Танцуя, мы становимся гармоничными. Танцуя, мы становимся целостными. Танцуя, мы становимся совершенными. Якщо бальні танці вимагають зібраності, то східні навпаки – абсолютного розслаблення. До того ж, наприклад, для белі-дансу, танцю живота, не потрібен партнер, хіба що глядачі. Коли я прийшла в белі-данс, я поняла, что о существовании некоторых мышц я даже не подозревала. Здесь задействованы действительно все группы мышц. Для молодой девушки, которая будущая мама, это полезный танец. Для женщины, у которой уже есть дети, это полезный танец. Для женщины, у которой есть уже внуки, это полезный танец. Аби ваша танцювальна імпровізація була по-справжньому східною, не потрібно володіти особливими фізичними даними. Головне – мати спеціальний ключик. Так називають основний рух чи їх комбінацію. Один із таких ми для вас підшукали. На нього, як на ниточку, можна нанизувати інші рухи на мистинки. Кисти м'які, движення плавні. Зараз давайте ми з вами покажемо біт бедром вправо. Помагаємо коленам. Пружинку зжимаємо, і потім колено виключається, бедро відправляє вверх. Корпус абсолютно спокійний. Праве бедро з допомогою п'ятки високо вверх, тобто ще вище. А тепер на чотний счет будемо робити чирк. При этом обратите внимание, голеностоп смотрит в потолок вверх. То есть стопа у нас красивая. Носочек натянут. Мы с вами добавили еще нижний ключ. Такой же ключ, только со спуском вниз, в опорную ногу. Добавляем базовое вращение бедер. Мы раскручиваем бедра вокруг позвоночника. Тряска выполняется за счет колена. Мы работаем колено, включаем, выключаем. Перенесем вес тела на правую ножку, левая нога, только кончиком пальчика держится за пол. Для того, чтобы получилась такая тряска, нужно просто расслабиться. А для того, щоб відчути себе шамаханською царицею, варто просто увімкнути переливчасту східну мелодію і спробувати станцювати під неї. Это самое лучшее средство для того, чтобы поправить здоровье, поправить настроение, улучшить отношения с людьми. Кажуть, 9 из 10 людей вам з упевненістю скажуть, що люблять солод.